Юрія без свідомості привезли до лікарні минулої п'ятниці. Бувалі лікарі кажуть, таких низьких життєвих показників у пацієнтів не бачили давно. Гемоглобін був 34. Це один з найнижчих показників, які за останні роки у ранених ми приймали. Юрій заговорив лише вчора. Поранення, каже, отримав біля Попасної. Вночі у сірій зоні поруч спрацювала розтяжка. Вирішив зранку піти перевірити. І у Хащах сам зачепив гранату. Снаряд розірвався прямо під ногами бійця. Взорвалось, я рванув оттуда, пробіжав метрів 10 і упав. І хлопці підскочили, наложили мені жгути, щоб мені не бахана була. 53-річний чоловік отримав численні осколкові поранення у тіло, тяжку закриту травму голови та баротравму легень. Найбільше постраждали ноги. Права була цілковито зрешечена уламками. Лікарям довелося ювелірно зшивати пошматовані судини. Наші ведучі хірурги йому протезували сосуди ніг, зробили складні операції травматологи. По суті, це все зшивалося. А можна сказати, скільки осколків у нозі було саме? Около 20 по снімку. Який це палець? Ні, не смотри. Який, який? Нічого. Ну, я отак от холодочок чувствую. За час перебування у лікарні Юрію перелили кров 12 донорів, то аж цілих 5 літрів. Чоловік каже, уже похвалився тим своїм побратимам, що залишилися нині на передовій. Я дзвонив, вони кажуть, нам крові, як від кабана, ну, на цьому місці. Я дуже благодарен донорам, кажуть, якщо б не вони, мене б тут не було. І от, коли я визвали, я обов'язково теж буду здавати кров. Юрій – колишній підводник. В АТО вже служить півтора року та має прізвисько «Моряк». Чоловіка нині відправляють до військового шпиталю у Вінниці. Дружина та дітей Юрій не має, тож обіцяє якнайшвидше повернутися на передову. А вже завтра до лікарні Мечникова запрошують усіх небайдужих здати кров, яка б і надалі рятувала життя важкопораненим бійцям. Софія Богуцька, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.